Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. За календарем 25 вересня. Триває уже 945-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В Миколаєві цього року понад 100 містянам безкоштовно встановили ендопротези суглобів. Про це повідомила Ірина Шамрай, начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради, на сайті міськради. Цитую, у 2024 році за кошти, виділені з міського бюджету, закупили 89 суглобів. Наразі лікарі вже встановили близько 95% з цих протезів. Окрім цього, у поточному році вперше по централізованих поставках місто отримало 61 кульшовий суглоб. Великі черги та такі операції стали поштовхом для того, щоб місцева влада вирішила допомогти миколаївцям і за рахунок місцевого бюджету окремі медзаклади міста проводять такі операції. Зазначимо, що Миколаїв у 2020 році був першим містом в Україні, де запрацював міська програма з безкоштовного ендопротезування. Сьогодні у програмі «Радіо День» ми розповімо про те, як діє програма з безкоштовної заміни суглобів у Миколаєві, хто і за яких умов може нею скористатися та якою є потреба на такі операції і в чому їх складність. У Миколаєві продовжує діяти програма з безкоштовної заміни суглобів. В межах цієї програми протягом 2024 року встановили 58 колінних та кульшових ендопротезів суглобів, придбаних за кошти міського бюджету. Також 45 пацієнтам встановили суглоби, отримані за рахунок централізованого постачання з державного бюджету. Складні операції з ендопротезування проводять у трьох лікарнях міста номер 3, номер 5 в лікарні швидкої медичної допомоги. Там створено відповідні умови та працюють кваліфіковані фахівці. А якою є потреба на такі операції в місті та які є складнощі щодо їх проведення, запитаємо у Миколи Бережника, заступника начальника управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Він уже є з нами на прямому зв'язку телефоном. Вітаємо. І, пане Миколо, спершу скажіть, будь ласка, за яких умов і кому лікарі роблять такі операції? Ендопротезування – це в нас хірургічна операція, при якій пошкоджений або зруйнований суглоб замінюється штучно. Ендопротез повністю повторює анатомічну форму суглоба, його структуру, приймаючи на себе навантаження і рухові функції. Ця операція робиться в тому випадку, якщо функції даного суглобу обмежені або втрачені повністю. І в Миколаєві діє програма, яка безкоштовно це робить. Скажіть, будь ласка, відколи вона діє і що передбачає? Так. Ця програма в нас почала діяти, по суті, з 2020 року. Ця програма сформована за ініціативи Миколаївського міського голови Олександра Сенкевича і затверджена рішенням сесії Миколаївської міської ради. Вперше в 2020 році було придбано 58 комплектів ендопротезів кульшових та 8 комплектів колінних суглобів на загальну суму близько 3,5 мільйонів гривень. З 2020 по 2021 рік в нас було поставлено приблизно 139 суглобів, з них 16 колінних. У 2022 році з зрозумілих причин суглоби не закуповували за цією програмою, і була відповідна постанова Кабінету міністрів, яка забороняла виділення коштів на ці речі, ну, в зв'язку з військовим станом і тими станами, які були. І ми її розпочали вже в 2023 році. В 2023 році було придбано 92 ендопротези. Це ендопротези, які були перерозподілені між міською лікарнею номер 3, туди пішло 30 комплектів, міською лікарнею швидкої медичної допомоги 30 комплектів і міською лікарнею номер 5 32 комплекти. Загальна сума приблизно 6 мільйонів. На даний час, за 2024 рік, за цією місцевою програмою було придбано 89 суглобів. Вони теж були пропорційно розподілені між тими трьома лікарнями, тобто лікарня швидкої медичної допомоги, міська лікарня номер 3 і міська лікарня номер 5. На даний час за цією програмою вже встановлено 58 ендопротезів. Це на 1.09. Зараз ми маємо вже в нас 25, тому я думаю, що за цей час кількість вже збільшила. Міська лікарня номер 3 встановила всі свої суглоби. Міська лікарня номер 5, в них ще залишалось 14 таких суглобів. І 54 таких суглоби залишалось в міській лікарні швидкої медичної допомоги.
Микола Миколаївич, от ми почули, що з кожним роком ця кількість протезів збільшується. Від чого вона залежить і що на неї впливає? Це залежить від фінансових спроможностей міської влади. Ви ж знаєте, що були змінені підходи до фінансування місцевої влади, і один із податків пішов в глобальний фонд, тому кількість і зменшилась грошей. І ви бачили, що у нас було в минулому році 92, в суглобі в цьому 89. Сподіваємось, що в майбутньому році їх буде більше, але ми маємо вже на даний час впроваджувати програми загальнодержавної. Міністерство охорони здоров'я вже формує загальнодержавний реєстр таких хворих, яким необхідно ендопротезування. І Міністерство охорони здоров'я вже вийшло на торги. Вартість десь 520 мільйонів гривень. Вони будуть придбати біля 13 тисяч цих ендопротезів. У нас було засідання робочої групи разом з Міністерством охорони здоров'я, де визначали заклади охорони здоров'я міста Миколаєва, Миколаївської області, які будуть входити в цю програму. Всі ці три заклади, які ми вже казали, вони входять в цю програму, тому в наступному році ми сподіваємося, що вони будуть ставити ендопротези вже за рахунок коштів державного бюджету і в більшій кількості. Це про те, що мова йде, коли ми говорили, що 45 пацієнтам встановлено суглоби, отримані за рахунок централізованого постачання? Так. Ми отримали в цьому році 61 ендопротез за рахунок централізованого постачання. 45 вже встановлено. Щодо закладів, ми почули, це третя лікарня, п'ята. Скажіть, будь ласка, не планується розширення медзакладів, де така допомога може надаватися, чи це залежить від обладнання звідси? Так, це залежить від фахівців, обладнання і пакетів на заключення договорів з Національною службою здоров'я України. Тому що безпосередня операція по встановленню цих суглобів оплачується Національною службою здоров'я України в рамках хірургічного пакету. Тобто ці лікарні подалися на цей пакет, мають цей пакет, тому мають змогу встановити ці ендопротези за рахунок держави. Ну і звісно, ми розуміємо, що якщо встановили 58 цих ендопротезів, то кількість їх набагато більша. Звідки дізнаєтеся про те, яка кількість потрібна і як обираєте тих людей, кому потрібно? У нас є наказом по управлінню охорони здоров'я затверджена комісія, яка приймає рішення по черговості встановлення цих суглобів. Безпосередньо, скажімо так, на місці займається цим питанням головний експерт управління охорони здоров'я за напрямком травматологія Шуткін, який є завідувачем травматологічного відділення міської лікарні номер 3. В нього є відповідний журнал, в якому вноситься перелік цих пацієнтів, яким необхідно. Крім того, відповідно до розподілу цих ендосуглобів, ендопротезів, хворі буде перенаправлені до іншого закладу охорони здоров'я. Якщо в цьому закладі вже закінчилися, у них є потреба, то ми можемо перерозподілити. Це вирішується безпосередньо після звернення громадян. Якщо громадянам бажають дізнатися, чи є вони в списках, коли в них черга, то необхідно звернутися саме до цього фахівця, який є завідувачим травматологічним відділенням Миколаївської міської лікарні номер 3. Коли Миколаївська міська рада повідомлення про те, що встановлюють ендопротези, то багато миколаївців задавали питання. От Вікторія Шалухіна, якщо я не помиляюсь, правильно наголос, питає, чому не звітуєте, скільки грошей з бюджету виділено на протезування? Тобто, який відсоток, я так розумію, включає програма? Ну, якщо ми кажемо про державний бюджет, то це в рамках державного бюджету. Тут ми не знаємо, як вони розподіляють ці гроші. Щодо місцевого бюджету, то ці гроші передбачені місцевою програмою охорони здоров'я, яка є на сайті, як управління охорони здоров'я, так і на сайті Миколаївської міської ради. Кожен громадянин, мешканець міста Миколаїв, може зайти на цей сайт, подивитися програму. Там визначено по роках, яка кількість грошей передбачена на який вид діяльності. А у відсотковому варіанті щодо було подано і ухвалено позитивних рішень? Насправді ми виходимо з того, які є можливості в фінансуванні.
Тобто, звісно, у нас є черга, ну, наприклад, щоб ми розуміли, у 2021 році черга складала вже близько 250 громадян. Враховуючи те, що у 2022 році не було поставлено жодного, тому що були такі обставини, звісно, черга збільшилась. А от якщо говорити про час, яким він може бути з моменту подання заявки або обліку в черзі до реального протезування? По часу, це, ну, якщо ви там 200 в черзі, а їх прибали на цей рік 89, повинні розуміти, що в цьому році у вас ви можете не бути поставлені вам протез. Але ж бувають якісь винятки і черги? Ну, звісно, це бувають винятки. Для того создана управління охорони здоров'я, создана ця комісія. І якщо є якісь виключення, які потребують рішення саме комісії управління охорони здоров'я, то це рішення приймається. Якщо громадян вважає, що йому треба поза чергою, то він може звернутися до цього, до управління охорони здоров'я, а до мене, до заступника начальника управління охорони здоров'я безпосередньо. І ми це питання можемо вирішити, скликавши цю комісію. Ну, звісно ж, до цього переліку миколаївців не входять військові, адже у них є окрема програма і окрема їм допомога. Ну, військові, вони взагалі більшості своєї отримують допомогу в закладах охорони здоров'я Департаменту охорони здоров'я Міністерства оборони України. Ну, є випадки, звісно, коли вони отримують допомогу і в цивільних закладах. Дякуємо, пане Миколо. З нами на зв'язку щойно був Микола Бережник, заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Миколаївська міська лікарня номер 5, яка є учасницею даної програми, минулого року отримала 30 протезів. Операція щодо заміни суглоба зазвичай проходить безболісно, каже Олександр Марусан, завідувач відділення травматології та ортопедії. Після цього пацієнти досить швидко починають ходити. Але і у цьому напрямку ще залишаються питання, які потребують вирішення, і навіть не на місцевому рівні. Слухаємо пана Олександра. Поки це розвивається і все одно не вистачає на всіх бажаючих. Також є проблема, що вже люди багато років ходили, вже є такі дуже запущені випадки, іноді недостатньо стандартного якогось рішення, бо кожна хвороба це є індивідуальна. Але загалом це великий плюс, тому що як мінімум за останні рік календарний, як отримали в тому році, в кінці цьому, вже допомогли вже більше 50 пацієнтам тільки в нашій клініці. Ну, ми отримували також 15 суглобів централізованих в січні, які також були прооперовані пацієнти, котрим частково хто стає в черзі, частково за ургентними показами. Тому що дуже важливо мати трохи запасу, щоб ми могли допомогти людям, котрі стикаються з переломами шийки, стегна, де ця людина з переломом не може лежати місяць, два, півроку, рік і чекати. Але в нас були такі випадки, що люди ламали шийку, стегна 3-4 роки назад, не було змоги протезуватися. Ми їх ходили з ходунками, з милицями, було велике обмеження їх рухів. Їх ми по програмі прооперували, дві такі є пацієнтки, які навіть через 3-4 роки відчули радість руху знову. Ми цю тему так обговорювали з колегами. Я зараз знаходжуся в Луцьку на такому семінарі міжнародному, якраз по ендопротезуванню кульшового суглобу, з проблемами з усіми. У нас тут зараз лікарі, 40 лікарів з усієї України. І в усіх ця проблема є, і ми це чуємо. От якраз у нас було таке обговорення всього цього вчора, буквально ввечері, після закінчення курсу на дискусії. Тож пацієнти, які потребують даної операції, наразі мають можливість самостійно обрати медзаклад, де їх прооперують. Кількість таких медзакладів у Миколаєві, зокрема, збільшилася. Попри те, що Миколаївська лікарня швидкої медичної допомоги надає ургентну допомогу, перелом кісток, 8% оперативних втручань – це ендопротезування. В інших закладах це може бути значно більший відсоток, в цьому є свої пояснення. Та Миколаївська лікарня швидкої медичної допомоги все ж таки має свої переваги. За програмою, окрім суглобів, у закладі отримують також інструмент до них. Суглоби досить високої якості, говорить Олександр Дем'янов, директор Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги, в якій, зокрема, проводять операції з ендопротезування.
дійсно закуповувалась, скажімо так, золота середина між якістю і вартістю. Це не є дешевші, там найдешевші китайські варіанти. Це за американською ліцензією корейські сустави, дуже надійні, і я рахую, що вони можуть бути конкурентно способними іншими європейськими навіть фірмами. Бо коли наші пацієнти опиняються за кордоном і виникає потреба для вирішення питання для ендопротезування іншої кінцівки, то стає питання про те, що вони кажуть, такий сустав, як вам в Миколаєві в Україні поставили, ми вам не можемо за бюджетний рахунок поставити. Тобто там за бюджетний рахунок закуповуються сустави більш дешеві, які потребують раніше ревізії, ну, більш нагляду за ним. Ця програма існує вже на протязі декількох років, і вона перша була в Україні, коли місцева влада вирішила допомогти містянам. Зараз не тільки містяни, ще й військові, котрі опинилися в Миколаєві з потребою такою. Коли ми отримуємо ці суглоби не централізовано через закупки Міністерства охорони здоров'я, а за рахунок місцевих коштів. Ця ситуація виникла тоді, коли була досить велика черга на ендопротезування, і в цьому році вже такої черги, як було раніше, немає. Звичайно, ми такі оперативні втручання робимо тоді, коли є можливість. З цього приводу зараз розширена можливість така за рахунок відкриття нових відділень в інших лікарнях. По-перше, є у хворого вибір, куди звернутися, до якого лікаря, до якого установи. По-друге, лікарня швидкої медичної допомоги зазвичай займається ургентною патологією, тобто переломами кісток. І якщо у нас ендопротезування займає десь до 8% оперативних втручань взагалі, то в інших лікарнях цьому можуть приділити більшу увагу. І з цього приводу ми рахуємо так, що дійсно ми можемо трохи менше зробити, ніж лікувальні заклади, котрі виконують таких оперативних втручань 50%, 40% свого робочого часу. Вони потребують ідеально чистих операційних залів. Тобто, якщо ми зробили вже одне оперативне втручання, то наступне оперативне втручання при наявності однієї операційної травматології ми маємо виконувати лише на наступний день після генеральної уборки. Але досить велика кількість вже пройшла через нас за ці роки. В цьому році у нас є в наявності зараз і коління, і тазобедрення, стегнові сустави. Єдине, що їх встановлення потребує попередньої консультації травматолога, ортопеда. Чи, по-перше, чи потребує хворий такого оперативного втручання? По-друге, чи підходить дійсно той чи інший сустав? Бо їх є декілька видів. Є двополярні сустави, біполярні сустави, які встановлюються, є сустави, які встановлюються окремо, або глоукостегнової кістки, або разом з поверхньою тазової кістки. Маємо в своєму розпорядженні разом з суглобами, які ми отримуємо за кошти місцевого бюджету, і інструмент, що є перевагою перед тими закупками централізованими, які нам робить Міністерство охорони здоров'я. А інструмент ми отримуємо по черзі, в залежності від того, скільки оперативних втручань проводиться зараз в місті і або в регіоні нашому, бо такого інструмента для кожної лікарні Міністерство охорони здоров'я забезпечити, на жаль, не може. На відміну від цього, міська програма передбачає, що коли ми, по-перше, їх отримаємо, ми отримаємо разом з ними той набор інструментів, який нам потрібен до встановлення останнього суглобу з цієї партії. Враховуючи те, що в нас вже декілька років цей інструмент у нас затримується, оновлюється, надається новий, і ми в онлайн постійному режимі з постачальниками нашими працюємо над тим, щоб у нас не було перебоїв в разі потреби встановлювати ці суглоби. Тобто ця програма більш жива, більш адаптована для лікарень Миколаєва. І я так скажу, що дійсно, якщо б до неї прислухалися і фахівці держзакупівель України, медичних засобів, суглобів в тому числі, Міністерство охорони здоров'я, може, було б краще із централізованим постачанням. Але поки що ми почуваємо себе більш впевнено з міською програмою ендопротезування.
Тож наразі заклад більш упевнено себе почуває з міською програмою ендопротезування, бо вона, за словами Олександра Дем'янова, є більш адаптованою до міських лікарень. Головний лікар вважає, що фахівці держзакупівель теж мають це врахувати. Отож, у Миколаєві є дві можливості стати учасником програми з ендопротезування. Штучні суглоби встановлюють в порядку черги, яку формує спеціальна комісія у разі призначення показань. А щоб стати у чергу, миколаївцям необхідно звернутися до сімейного лікаря, який після первинного огляду дасть направлення на обстеження до лікаря-травматолога. Окрім цього, протезування проводять у випадку травм, якщо людина потребує негайного протезування, наприклад, через травму шийки стегна на рівні закладу може бути прийнято таке рішення про проведення заміни суглобу. А далі таке рішення затверджує комісія. Додамо, що Миколаївська міська програма з безкоштовного ендопротезування діє з 2020 року. За цей час понад 230 містянам замінили суглоби. І на цьому ми завершимо сьогоднішню програму «Радіо День». Я, ведуча програми Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, прощаємось до наступного етеру. Ще почуємося!